Правило двох стін, розмови з рідними та гортання новинної стрічки – саме так заспокоює себе Оксана під час повітряних тривог. Каже, вже хвилюється не так сильно, як на початку повномасштабної війни, але під час прильотів у місто дуже переймається за своїх близьких. Насамперед більше відчуваю страх. Страх за своїх рідних, бо ми живемо окремо і кожен раз, коли у нас прильот, я беру телефон, телефоную і питаю, як вони там. Ну і сам звук дуже лякає. І хоча ми не можемо впливати на інтенсивність ворожих атак, треба вміти допомогти собі, а саме поліпшити своє психологічне благополуччя та втримати контроль над емоціями. У стресовій ситуації, каже психологиня, перше, з чого треба почати – заспокоїти дихання. Оце найперше. Да? Тобто, що ми робимо? Ми на два рахунки вдихаємо, на 3-4 робимо невеличку паузу, на 5-6 видихаємо. Дихання не повинно бути настільки глибоким, аби ви задихались. Тобто вам повинно бути комфортним, але ви повинні за цим слідкувати. Після дихальних вправ психологиня радить випити води, бажано невеликими ковтками, аби максимально заспокоїтися. А протягом дня не забувати про фізичну активність, ходити пішки, гуляти містом або займатися спортом. Це допоможе позбавитися затисків у тілі, які впливають на самопочуття. І попри все, треба намагатись дотримуватись режиму сну та харчування. Коли людина не дотримується режиму сну, що в неї запускається? В неї запускається гормон стресу кортизол, і без сну він не знижується. Ще є момент режиму харчування, да? Тому що на стресі хтось дуже багато переїдає, хтось не доїдає, а нам потрібно, да, збагатити свій раціон овочів, фрукти, наскільки це можливо, якісь каші, складні вуглеводи, бобові, для того, щоб була енергія. Тому що якщо людина не їсть, не має енергії, вона не може, да, всі гормони, що пов'язані зі стресом, знизити їх. А ще допоможе знизити стрес будь-який процес, який приносить вам задоволення. Перегляд кінофільмів, заняття творчістю чи прослуховування музики. Якщо і після цього тривожність не відпускає, необхідно виконати інші спеціальні вправи. Можна робити таку вправу, знаєте, на те, щоб покращити свій емоційний стан і фізичний, яка називається обійми метелика. Да? Тобто людина ось так складає ручки, да? І починає себе прохлопувати в тому темпі і ритмі, якому їй комфортно. Комусь ось так дуже швидко комфортно, комусь повільно, хтось там вистукує певні мелодії. Тобто не складна вправа, можна її робити, ну, там, поки ти відволікся, да? Але вона допомагає себе почувати значно краще. А ще, каже пані Марина, кожен день варто робити щось приємне собі і не обов'язково щось глобальне. Наприклад, можна просто посидіти та насолодитися кавою чи чаєм у тиші. Бо ми живемо у час, коли потрібно цінувати саме маленькі щоденні радощі і обирати позицію жити тут і зараз. Єлизавета Баздарєва, Олександр Гоц, телеканал МТМ.